Ім'я шоумена та актора Дмитра Нагієва у нас часто асоціювалося із Брюс Віллісом із «Міцного горішка», тільки пострадянського розливу. Такий собі образ крутого шоумена у шкіряній курці та брутальних окулярах. Гострий на язик, з власною думкою та іронічним вогником в очах. Одним словом, мачо-мен. Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про Дмитра Нагієва, як головного мачо-шоу-бізнеса РФ. Злякався війни і засунув голову в пісок, звідки подає таємні сигнали про нібито непідтримку війни. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Хтось пам'ятає Нагієва з часів скандального телешоу «Вікна». Але більшість знає його із російського серіалу «Кухня» та «Фізрук», де він виконав роль бандита, який перетворився на шкільного вчителя. Також він був ведучим шоу «Голос» у Росії і одним із найпопулярніших мачо у російському шоу-бізі, без якого не обходилася жодна подія, будь це приватний корпоратив чи веселі гулянки. У своїх інтерв'ю Дмитро розповідав, що особисто знайомий з Путіним ще з часів 90-х. Вони разом займалися передвиборчою кампанією батька Ксенії Собчак. Їздили по містах Росії і роздавали продукти пенсіонерам. Позаду мене сидів Путін і періодично запитував, чи вистачає тушкованки, гречки, цукру. Я відповідав щось просте, типу «Так, все добре, дякую». «Знав би, де впаду, постелив би собі солому на майбутнє», – жартуючи, згадує Нагієв. І жив би собі прекрасно Нагієв на болотах, маючи гроші та славу, аж тут трапилося повномасштабне вторгнення в Україну. Він здивував своєю реакцією обидві сторони. Дмитро запостив своє старе відео, де закликав росіян думати та читати, щоб не потрапити в матрицю і не застрягти там, не маючи вибору. Потім Нагієв виставив неоднозначне відео, де він мовчки бриє голову, а на фоні лунає пісня гурту «Акваріум». Після звірств окупантів у Бучі актор опублікував пост, в якому написав всього два слова. Може, вистачить? Однак актор не називає РФ країну-агресоркою і не говорить прямо про те, що саме Путін і його кривавий режим винні у смертях мирних українців. Також ще у 2019 році Нагієв дав інтерв'ю Дудю, де сказав, що він проти агресії в цілому, що не розуміє тих, хто наносить на свої автівки надпис «Можем повторіть» та «На Берлін», бо пам'ятає, як дід пройшов війну і казав, що найголовніше, щоб цього не було ніколи знову. Тихенько Нагієв з'їхав із ролі ведучого проєкту «Голос», посилаючись на те, що втомився його вести і хоче відпочити. Глядачі натомість не могли зрозуміти, чому та куди подівся їх улюбленець, вигадуючи нові теорії. А у березні цього року записав відеозвернення, де подякував організаторам найбільшого музичного фестивалю «Муз-ТВ» за довіру, але церемонію вести відмовився. Він публічно заявив про своє рішення і, звичайно, обурив росіян своїми словами. Актор не став прямо говорити про причини свого рішення, проте дав зрозуміти, про що йдеться. За словами Нагієва, зараз він не готовий проводити нагородження співаків. Прийде час, ми обов'язково попрацюємо і нагородимо дійсно найкращих музикантів. А поки, як казав мій дід, дулю вам, а не ярмарок меду в Лужниках, заявив Нагієв. Росіяни влаштували істерику в коментарях. Хтось дякував шоумену за підтримку України, а хтось сварив. Росіяни щиро дивуються і намагаються зрозуміти, чому деякі артисти відмовляються від святкових заходів і не підтримують пропаганду під час повномасштабної війни, коли її країна вбиває українців і знищує мирні міста. У коментарях розпалюються небувалі суперечки. Одним здається, що так Нагієв натякає, що виступає проти війни. Інші ж стверджують, що позиція актора занадто розмита і неоднозначна. Також у пропагандистських ЗМІ поширили новину про те, що Нагієв нібито любить робити добрі справи тихо і без розголосу. Тому пожертвував на підтримку російської агресії в Україні 200 мільйонів рублів. Ось тільки сам артист, як виявилося, про жодні пожертвування не знає. Нагієв спростував інформацію та запевнив, що особисті кошти на потреби російських окупантів не витрачав. Такої суми у мене, на жаль, немає, заявив зірка серіалів «Фізрук» та «Кухня». Перед Новим роком Нагієв опублікував ще один пост. Однак і в ньому були лише
натяки. До побачення. Ми обов'язково зустрінемося. Я вас люблю, попри терпкий смак втрачених надій. Як казав мій дід перед причастям, що ж я, старий, накоїв, написав він. Жодного разу Нагіїв публічно не озвучував свою позицію. Однак багатозначними постами на своїй сторінці в Інстаграмі Нагіїв дає зрозуміти, що він проти того, що відбувається на нашій землі. Це наче його тиха, але водночас гучна філософія. Натяками він звертається до тих росіян, у яких ще лишилося крихти бодай якогось розуму. На початку березня Дмитро знову передав меседж через свій Інстаграм. У ролику він одягнений у куртку синьо-жовтих кольорів на тлі блакитного неба. Дмитро мовчки дивиться у камеру під пісню Михайла Круга «Весна опять прийшла». Весна і надія спалахнула. Будьте вже щасливими, усміхайтеся, не тільки під час перевірки на інсульт. Дивний час, дивна весна. Такими словами Нагіїв підписав публікацію. Своєю чергою українські прихильники артиста подякували за підтримку. Дмитро, ми все розуміємо, дякуємо. Ви справжня людина. Справедливий, мудрий та добрий. Ви класний, Дмитре. Дякуємо, що все свідоме життя з нами, писали люди. Однак в росіян цей пост Нагіїва спричинив справжню істерику. Пропаганда активно писала статті з заголовками про те, що актор в кольорах українського прапора дискредитує дії армії РФ у себе в Інстаграмі. Підписники з країни-загарбниці звинуватили актора у сидінні на двох стільцях. А заробляти у Росії Дмитрові не жме, а пости публікувати – це фарс. Може, в Європу виїдеш, Дмитре? Коли росіяни здійснили обстріли Одеси, Нагіїв виклав черговий пост. Артист розмістив короткий чорно-білий ролик, у якому йде вулицею з сумним обличчям. Відео Нагіїв підписав так. «Я не знаю, що вам сказати». І, як завжди, росіяни накинулися на актора у коментарях з образами. Проте українські прихильники Нагіїва впевнені, що таким чином він висловлює їм свою підтримку. Проте не може сказати нічого конкретно, бо він перебуває в РФ, де за публічне засудження війни кидають до в'язниці. Нічого не треба казати. Ти чудовий актор. Все видно за твоїми обличчям та поведінкою. Твоя позиція зрозуміла. Ваше мовчання сильніше за крик. Все між рядками зрозуміло. Ми не знаємо позицію Нагіїва щодо війни, але своїми красномовними постами він дає зрозуміти, що засуджує криваву політику Путіна. Нещодавно Нагіїв дав інтерв'ю російським пропагандистам. Під час розмови артист заявив, що не може дивитися фільми з глибоким змістом, адже в реальному житті відбуваються набагато серйозніші речі. Говорячи про серйозні речі, артист, ймовірно, мав на увазі війну в Україні. Нагіїв також висміяв наративи російських пропагандистів, що Росія от-от встане з колін. За словами актора, ці слова викликають у нього лише посмішку, адже він занадто давно чує вже цю фразу. До речі, колега Нагіїва Дмитро Назаров теж натякнув, що актор не підтримує насильство та тероризм Путіна. В інтерв'ю Назаров розповів, що у нього немає конфліктів з Нагіївим. Вони спілкуються навіть після того, як актора звільнили з театру. Назаров висловився проти повномасштабної війни, через що він втратив роботу. Люди, пройдіть наскрізь пропаганду, ту і другую, любую долой. Это зараза, она беспощадно режет нас надвое грязной пилой. Уши заткните, глаза отведите, сердце закройте от гнева и слез. Есть пропаганда, значит, есть зритель. Есть предложение, значит, есть спрос. Осоловелость рвется из студий, жарко клевещет, сладко зовет. Каждой идее надобны люди. Если не слушать, идея умрет. Это атака на наши рефлексы. Добрый пещерный родной атавизм. Крепче охоты, голода, секса. Бешеный, стадный, пустой фанатизм. Нас не спасут, если что, от напастей. Те, что с экрана влезают в наш дом. Спрячутся, скроются в складочках власти. Мы же останемся с горем вдвоем. Чорний піар, віковая затея. В каждой агітки есть лютий злодей, чтобы рассорить во имя идеи. Вот только люди дороже идей. К сердцу прислушайтесь чистою грудью. Нет оправдания убийством людей. Люди
живые и теплые люди лучших холодных и мертвых идей. Странен, желающий смерти соседу, страшен, несущий убийственный бред, лишь бы любою ценою победу, чтобы отпраздновать больше побед. Символ победы – слеза ветерана, память, родившая эту слезу. Символ победы – старые раны, символ победы – зажившие раны, символ победы – дружные страны, символ победы – добрые планы, хлебушек, ряженка, утречком рана, а не колючая буковка «зю». За словами Назарова, зараз його підтримують лише дві людини, з якими він знімався в серіалі «Кухня». Він сказав, що не стане називати їх імен, проте стало зрозуміло, що серед цих людей є Нагіїв. Я не буду говорити, хто, щоб не накликати на них провладний гнів. Усі про себе все знають, і я тепер про них все знаю. Були люди, з якими регулярно говоримо. Я точно знаю, що вони дотримуються моєї позиції, нашої позиції. Але говорити, як я, вони бояться, сказав Назаров. Чи підтримує Нагіїв Україну, достеменно невідомо. Але нічого поганого в наш бік від нього сказано не було. Можливо, дійсно він своїми таємничими постами у соцмережах натякає, що він проти війни, таким чином подаючи сигнали. Адже публічно свою думку сказати не може. Розплата буде за це для нього максимально жорстокою. Правду ми дізнаємось пізніше, коли Україна переможе і карти розкриються. Це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на наш канал. Ми ще побачимось.